перші навчальні центри з підготовки собак-поводирів були організовані в Німеччині і Франції після Першої світової війни. Випускники курсів стали надійними помічниками для ветеранів війни, які втратили зір. Щоб виконувати роль поводиря, пес повинен мати спокійний та неагресивний характер. У спеціальних школах вчать не реагувати на різного роду подразники, не боятися гучних звуків, транспорту і людей. Собаки-поводирі для людей з обмеженими можливостями стають не тільки кращими друзями, а й очима та вухами. І зараз ми перевіримо таких тварин у дії. Сьогодні у цьому нам допоможуть ця лялечка Єва та її господиня Юлія. Єва – півторарічний лабрадор-ретрівер. Собаку дресирують з 3 місяців, виховують у ній дисциплінованість та вчать різним трюкам. Юлія не планувала вчити Єву як поводиря, та й у нас немає таких шкіл для цього. Але ми спробуємо пройти від дому до аптеки з непідготовленою для цього собакою. Може вистачить звичайних команд? Починаємо експеримент. Вихід з повороту з першого разу не вдався. Єва побачила свого господаря і забула, що я її тримаю. Побігли. Потім люк. А як перейти дорогу? Зупинились і на старт. Калюжа. Нарешті кінцевий пункт. Дійшли. Такі просто дресировані собаки для цієї важливої місії не підходять. А ось чи потребують люди з обмеженими можливостями подібних помічників? Олександр з дитинства має проблеми з зору, а з 2001 року зовсім його втратив. Вже багато років він працює у канцелярському цеху Миколаївського учбово-виробничого підприємства «УТОС». Дійти до роботи часто йому допомагає мама. А ось щодо собак, у нього думки суперечливі. Собака-поводир – це теж дуже складно, розумієте? Це живе существо, його треба тримати, його треба кормити. Значит, надо условия соответствующие, чтобы были. Это постоянные заботы, постоянные хлопоты. Так что, с одной стороны, проще, а с другой стороны, сложнее было бы. Виховання собаки-поводиря – важкий і тривалий процес. У спеціальних школах собак вчать постійно слідувати поруч з інструктором. Зупинятися перед перешкодами, переводити через дорогу, попереджати про небезпеки. І коштують вони чимало. Така обучена собака стоїть приблизно 60 тисяч євро. Можете себе представить, какая это сумма, и ну, это равносильно покупке нового дорогого автомобиля. Так что поэтому, наверное, у нас бы, наверное, это стоило дешевле, но опять же, это как бы никому не надо. Утримання такого помічника не всім по кишені. Та собаки-поводирі дають можливість набагато швидше ходити, орієнтуватися на місцевості, а також залишаються вірним другом на довгі роки. Друзі, до студії «Нового дня» завітали Олена Троян, голова громадської організації «Трон» та власник собаки-лабрадора-ретрівера «Блека» Юрій Чмелик. Вітаємо вас! Добрий день! Я думаю, що сьогоднішній представник, який знаходиться у нас в студії, дійсно представник справжньої вірної дружби. Хотілося б про нього дізнатися детальніше. Знаємо, що звати Блек, так, але хотілося б про нього детальніше. Справжня назва породи, скільки років і взагалі як він з'явився у вашій сім'ї? Це Блек, повне його ім'я Жанталь Блек, а Блек то скорочено, в сім'ї так його називаємо. З'явився він у нас 7 років назад, ми з родиною вирішили завести собі собаку, у нас 2 дітей, тому вибір пав на лабрадора, спокійна, врівноважена собака, добра, чуйна, ласкава, лагідна. От. Купили випадково, у нас були сусіди, які заводили собак, і якось я, вертаючись з роботи, просто зайшов, сусід каже, зайди, подивись, є ще маленькі цуценята. Та і так вийшло, що оце маленьке цуценятко підійшло до мене, і я собі вирішив, що це є знак, він нас вибрав, і ми вибрали його, і відтоді 7 років він живе в нашій родині. Пані Олена, хотілося б від вас дізнатися головні характеристики даної породи і чому варто обирати саме її, чому цю породу називають справжнім вірним другом і помічником?
Эта собака охотничья, все охотничьи собаки, они, в принципе, добрые. Вот. Эта собака для подноски водоплавающей птицы. Вот. Она хорошо переносит непогоду, у нее для этого структура шерсти способствует. Очень хорошо развит подшерсток, плюс они склонны немножко к полноте, это защищает их от холода. И вот из-за ихнего характера, доброжелательности, эта собака получила большую популярность. Разновидность этих собак, в принципе, три разновидности. Лабрадор-ретривер – это короткошерстные собаки черного окраса и палевого окраса, ну там оттенки разные. И голден-ретривер – это собака тоже тот же лабрадор, только длинношерстная. Бачимо, за характером Блек дуже спокійний, досить доброзичливий, але деякі люди бояться великих собак. Я розумію, що Блек – це справжній руйнівник міфів. Я хочу сказать, что, знаете, как человек обжечься на молоке, потом на воду дует. Поэтому если когда-то его испугала собака, вот у них остается вот этот вот страх. Ну, когда, опять-таки, если человек общается с животными, с адекватными хозяевами, у адекватных хозяев адекватные собаки, вот, и у него этот страх проходит. Так что у нас многие ребята, которые общались несколько лет, которые боялись, были напуганы собаками, они потом... В конце концов, они себе завели это животное. Вот. Я говорю, лабрадор – это интересная порода по своей истории, по своему характеру, неприхотливая в содержании. И когда собака облизака, это всем очень нравится. Почему? Потому что он даже может вас своей вот достать, своей лаской. То есть вот настолько они добрые и доброжелательны. Почему их не опасно оставлять с детьми? Вот. Потому что эта собака, она может только, если ребенок куда-то не туда пошел, она может его оттолкнуть. Почему эта порода популярна, вот как собака-поводырь? Потому что она очень легко обучается. Очень легко обучается. И очень хороший характер в плане в том, что... Собака, вот еще раз повторюсь, она не агрессивна. Обучение, конечно, таких собак на собаку-поводыря из 100, где-то собак 25 только могут быть поводырями. И идеальный, конечно, вариант – это научить собаку-лабрадора на любую породу, в принципе, которая идет именно на собаку-поводырь, где-то с 4 месяцев она проходит тесты, до 9 месяцев она проходит тесты. И из этих тестов, ну, где-то собак только 10% могут получиться. А щодо якихось особливих здібностей, які може зробити ця собака, у попередній розмові дізналися, що навіть двері Блек може сам відкривати. Так. Вміє відкривати лапою або носом двері, якщо не щільно закриті. Або головою, за рахунок великої ваги, він випихує двері. Ну, це говорить про те, що собака інтелектуальна. Тобто у неї є мозги. Вона не тільки те, що її навчили, вона може ще мислити сама. Говорить, собак-поводырей учать дуже довго. Це дуже довгий процес. От в бувшому СНГ у нас було всього десь 20% таких от собак. За рубежом, звісно, більше, десь процентів 90% таких собак, які іменно приміняються. Тому що з нашим зараз содержанням животних, це дуже дорого. І люди сліпі, вони малообезпечені, тому содержать таких животных очень сложно. А маленьких животных, поводыри, они не годятся, потому что из-за них можно запутаться, упасть. Вот. То есть хозяин должен, поводырь, должен чувствовать свою собаку, он должен ее чувствовать. Поэтому помимо лабрадоров еще овчарок применяют. Их долго обучают, чтобы они не реагировали на кошек, на других собак, чтобы они, опять-таки, еще раз повторяю, что собака не злобная, потому что если собака злобная, если хозяину станет плохо, она не подпустит никого. Поэтому собака должна быть добрая. Тобто, главная еще особливость собаки-поводыря, что она має підпустити до свого господаря, людина, яка може допомогти. Да. И вот, опять-таки, тоже очень много сложностей. Если собаку
обучили собаку-поводыря, а привели ее в новое место жительства, то есть человеку, который будет работать, ну, слепому человеку, нуждаясь, это слепые первые группы люди, нуждающиеся такие, то прижился ли хозяин, ну, человек с собакой, собака с человеком, да, если нет, то собаку возвращают и подыскивают этому человеку. А вот этот период перевірки, чи зможе собака допомагати людині з особливими здібностями, людині сліпій? Який має бути цей період? Місяць 45 дней, где-то вот в пределах вот такого, когда собака адаптируется и хозяин адаптируется. А траплялись такі випадки, коли собака не змогла знайти? Очень часто, да, где очень много, большая процентность, то, что где-то 60% того, что вот не могли, ну, найти общий язык, потому что, понимаете, чувствовать животное, любить это мало, понимаете, то есть тут сложности еще покормить, выгулять, то есть вот такие маленькие нюансы. Хотілося б тепер про це дізнатися, яким має бути догляд за такою породою, яке в нього має бути місце, щоб він проживав, і яке має бути харчування, можливо, навіть догляд за шерстю? Ну, з мого досвіду, він не потребує, не дивлячись на свої великі розміри, він не потребує багато місця в квартирі. Тобто можна навіть в квартирі? Так, да, він компактний, може сказати, компактний, може жити в квартирі. Спокійно собі живе. Головне для нього – це бути поряд з хазяїном. Угу. Поряд з власником, хазяїном, він йому друг, брат, там ще хтось, хто він там собі, я не знаю, хто він. А ось щодо його шумності, наскільки він шумний в порівнянні з тим, що в квартирі є дуже тонкі стінки, і не всі сусіди полюбляють, коли собака гавкає, тим паче, що це велика собака. Гавкає він достатньо голосно, ми живемо на 14-му поверсі, і якщо нікого немає вдома, то вечором на першому чути, як він гавкає. Ну, але сусіди ставляться з розумінням, але і ми стараємося його так не лишати гав... самого, щоб він не гавкав. А так, в принципі, як він дуже багато спить, він може спати 18 годин на добу. Яка Сонько! Они в себя в квартире чувствуют, ну, как вот в своем логове. Они энергию свою выплескивают на улице. Там вот, пожалуйста, а вот еще если поплавать, только дай волю. А ще до догляду за шерстю. Він потребує якогось особливого вичісування, тому що шерсть, як я бачу, така досить цупка. Ну, коли перехід зима-літо, от він міняє зараз, і міняє, аж згадав. От зараз треба чесати. А так, в принципі, шерсті від нього не занадто багато. Ми знаємо, що Блек не просто друг вашої родини, вірний помічник, він ще й суперзірка. Так. Він є талісманом морської авіаційної бригади, яка в 14-му році перелетіла, перебазувалася з Криму сюди, в Миколаїв. І знімався він в фільмі «Крим, як це було». А ось як проходили зйомки, тому що, ну, зараз бачимо, що дійсно він дуже спокійний, досить слухняний, але, наскільки ми розуміємо, кінозйомки – це досить тривалий процес. Наскільки він стійко це все витримав? Ну, якось він, то було, його знімали на вулиці він собі вибігався і почувався спокійно, ще тим більше, що там хазяїн за камерою йому там щось солоденьке, смачненьким. Смачненьким щось, він знав, що він зараз попрацює і в нього буде щось там пожувати смачне, тому він старався. Блек не тільки домашня собака, він ще й службова собака, наскільки ми розуміємо. Взагалі, як він переходить? Тому що службові собаки, у них має бути загартований характер. Але зараз бачимо, що дійсно, ну, добре до нього можна підібрати епітет мімішний. Ну, в принципі, він перестроюється. Зараз він, коли я є, він спокійний. Якщо дати йому якусь команду, він почне реагувати адекватно. А можна зараз йому якусь команду, щоб він показав, на що він здатен, як службова собака? Блек, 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 іди сюди. Ой, скажи, я засну. Голос, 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 молоді, молоді. Продемонстрував свій голос, я думаю, що вашим сусідам дуже весело. Так, іноді буває. Ну, у нього настільки милі очі. Вот, что, мне кажется, ни один сосед не скажет, не да, что вот сделает замечание, потому что, ну, это действительно сплошная доброта.
Хотілося б ще наостанок дізнатися від вас декілька порад, на кого розрахована така собака, які люди можуть не боятися і брати її в свою родину, наприклад, родини з дітьми, і також його головні особливості, чому саме лабрадор? Ну, по-перше, я казав, що в мене двоє дітей. По-друге, це собака з дуже великим больовим порогом. А от конкретно в цей пес, коли донька молодша була маленька, бавилася з його хвостом і зламала йому хвіст, то він навіть не поворухнув оком. Хоч потім прийшлося йому десь цілий місяць колоти уколи, возити до ветеринарів, але не то, що він адекватно зреагував. В цьому проявилася його адекватна удача, в тому, що він не зашкодив дитині, а стійко все витримав. Я знаю, що діти з ДЦП, от, вони їх беруть, тих собак, як няньки, бо дитина ж себе погано контролює така, і вона може вдарити собаку або ще щось. Щипнути, і він потягнути. Реагує адекватно. Він може взагалі не реагувати. От його можна там тягати за хвіст, маленькі діти можуть витягнути язика з пащі. Він сидить спокійно, то все терпить. Що ж, дякуємо вам велике за те, що познайомили нас з таким яскравим представником породи лабрадор-ретрівер. Дякуємо тобі, Блек, що завітав сьогодні до нашої студії. Нагадую, що також сьогодні у нас в гостях була Олена Троян, голова громадської організації «Трон», та власник собаки лабрадора-ретрівера Блека Юрій Чмелик. Дякуємо вам велике.